Байден не дає Росії оговтатися. На країну-агресора чекають нові санкції, зокрема проти депутатів Держдуми та керівників російських банків. Окрім цього, США заборонять постачати в Росію предмети розкоші. Заборона діятиме і на імпорт. Мова про алкоголь, діаманти, морепродукти з Російської Федерації. Ще Штати та країни Великої Сімки планують відрізати Російську Федерацію від коштів МВФ та Світового банку. Путін – агресор. Він дійсно агресор і повинен заплатити за це. Він не може вести війну і ставити під загрозу основи міжнародної стабільності, а потім просити фінансової допомоги міжнародної спільноти. Водночас Байден наголосив на підтримці України, і він зазначив, що негайно погодить понад 13 мільярдів доларів термінової допомоги нашій державі, яку вчора схвалив Сенат Сполучених Штатів Америки. Ми хочемо бути певні, що в Україні достатньо зброї, аби протистояти російському вторгненню. Ми надсилатимемо кошти, їжу, допомогу, щоб врятувати українців. І ми будемо зустрічати біженців з розпростертими обіймами. Ми будемо надавати Україні якомога більше підтримки. Ще Байден пригрозив Росії Третьою світовою в разі загрози для НАТО. Американський президент виступив з новою заявою на конференції Палати представників США і розповів, що спрямував до кордонів Росії 12 тисяч американських військових, які захищатимуть кожний дюйм території Альянсу. Той час, як ми надаємо підтримку Україні, продовжуємо з нашими союзниками в Європі надсилати непохитний меседж. Ми будемо об'єднано захищати кожен дюйм території НАТО єдиним зарядженим альянсом. Один лише крок. Саме тому я направив 12 тисяч військових вздовж кордону з Росією, в Латвію, Естонію, Литву, Румунію та інші. Якщо вони сунуться, ми гарантовано відповімо. І буде Третя світова війна. Але в нас є священне зобов'язання щодо території НАТО. Це п'ята стаття. І ми не будемо боротися у Третій світовій війні в Україні. Бо Путін у війні з Україною ніколи не переможе.